Вітаю вас зараз, як завжди, на цю годину в ефірі телеканалу НІС ТВ програма «Об'єктив сьогодні». В студії працює Вікторія Пінчук. І спочатку коротко про головні події п'ятниці, 19 липня. Що по виборах? Загалом у нас є 89 кандидатів. Представники громадянської мережі «Опора» провели підсумкову прес-конференцію про парламентські перегони на Миколаївщині. Обговорили, яка активність спостерігалася на округах, які методи використовували кандидати та чи були вони законні. Попередити лихо на воді. Все було дуже цікаво і пізнавально. Миколаївські рятувальники взялися навчати відпочивальників правил безпечної поведінки. Уроки порятунку провели прямісінько на березі Чорного моря. Та шкіряні шедеври. Я таку техніку картин не бачила. В Первомайському краєзнавчому музеї відкрилась виставка картин місцевої майстрині Жанни Безкоровайної. Об'ємні квіти, візерунки, пейзажі жінка створює з натуральної шкіри. Добу боролися лікарі за життя жінки, яка постраждала в страшній аварії під Миколаєвом 17 липня. Та усі зусилля виявилися марними. Нещасна померла у лікарні. Дорожня транспортна пригода, нагадаємо, сталася 17 липня на автодорозі Миколаїв-Благовіщенськ. Зіткнулися рейсовий автобус та мінівен. Попередньо відомо, що водій останнього виїхав на смугу зустрічного руху. В автобусі ніхто не постраждав, на відміну від іномарки. В ній їхала ціла родина. Внаслідок ДТП 35-річний батько та двоє дітей 12 та 7 років загинуло на місці події. Мати сімейства пережила рідних лише на добу. ДЕО збив мопедиста в центрі міста. Аварія сталася вранці 19 липня на перетині Чкалова та Садової. Як повідомляє інтернет-видання «Новостін», легковик рухався по Чкалова з боку 3-ї Слобідської. Мопедист тим часом їхав по Садовій з проспекту Центрального. На перетині транспортні засоби не розминулися. Від удару мопед разом із водієм викинув трамвайні шляхи. У результаті ДТП постраждав мопедист. З травмою ноги його забрала карета швидкої до медзакладу. За словами очевидців, ДЕО їхав на заборонений знак світлофору. До уваги водіїв, від понеділка 22 липня середмістя Миколаєва перекриють на 2 тижні. Тож рух автотранспорту по вулиці Адміральській буде неможливий. Ділянка між вулицею Лягіна до вулиці Московської на 14 днів стане пішохідною. Усім видам автотранспорту доведеться об'їжджати. Такі запобіжні заходи зумовлені реконструкцією Соборної площі. Адже саме в цей період, коли буде перекриватися дорога, підключать комунікації до загальної мережі. Комунальники обіцяють закінчити ці роботи вже 5 серпня. Тоді ж і відновлять рух автотранспорту. Замість виконувати свої обов'язки, використовує адмінресурс. Один з кандидатів народні депутати України обвинуватив голову адміністрації центрального району у зловживанні службовим становищем та агітації за конкурента. Прокуратура поставилася до заяви кандидата серйозно та 18 липня відкрила кримінальне провадження стосовно Олександра Берези. Останнє, нагадаємо, очолив центральний район у 2017 році. Чиновнику інкримінують агітацію за кандидата, в котрого він до цього працював помічником. Олександра Береза, я можу підтвердити, все ж таки він залучався до агітації. Вона прослідковувалась у Фейсбуці. Постійно все ж таки ми бачили десь його присутність на агітаційних заходах, але не агітаційних. Тут проблема була, що депутат робив це як народний депутат, а він був як голова адміністрації. І робили вони це взаємозв'язок між комунікацією народного депутата з місцевим органом самоврядування. Тому, по суті, можна було все ж таки притягати до відповідальності, на нашу думку, Олександру Березу. Активність, яка зашкалює, та методи, які не завжди законні. Про парламентські перегони на Миколаївщині говорили сьогодні представники громадянської мережі «Опора» на підсумковій прес-конференції. Передвиборча кампанія характеризувалась високою активністю, говорить Дмитро Баштовий, координатор громадянської мережі «Опора». Масштабні процеси розгорнули в останні 3 тижні, коли остаточно були затверджені списки. При цьому використовували 2 форми активності – пряма комунікація з виборцями та зовнішня реклама. Фіксували опорівці і порушення. Якщо порівняти співвідношення всіх зустрічей, всіх активностей до порушень, то ця кількість є маленькою. Але ми не можемо проговорити і сказати про ті порушення, на які ми реагували. Розповсюдження, перший вид порушення – це було розповсюдження агітаційної продукції без вихідних даних, де не зазначено тираж, де не зазначено замовник, де не зазначена відповідальна особа за
випуск і установу, що здійснила друг. Кандидати у народні депутати були досить щедрі на подарунки, що суперечить букві закону. Діапазон варіювався від ручок, блокнотів, повітряних кульок та морозива, а деякі навіть звели цілий дитячий майданчик та дарували коштовне медичне обладнання. Коштовність в даному випадку нас не цікавило, бо ми реагували на сам факт надання взагалі послуг. Як ми знаємо, закон про вибори народних депутатів забороняє надавати послугу, товари, якщо вона супроводжується згадкою кандидата. Це закон про вибори, названо непрямим підкупом. А щодо встановлення взагалі відповідальності, то це вже це справа поліції, чи є це адмін, чи кримінальна відповідальність. Представники опори і надалі слідкуватимуть за виборчим процесом на Миколаївщині, а також фіксуватимуть можливі правопорушення у неділю 21 липня. Ми забезпечуємо паралельний підрахунок голосів на виборчих дільницях Миколаївської області по всій Україні, тому власне, як і на президентських виборах, я думаю, що 22 числа ми на станом на обід будемо знати з мінімальною похибкою ті партії, які пройдуть у парламент. Щодо кандидатів в мажоритарних округах, на жаль, ця система не працює, тому ми можемо тільки робити PVT по загальнодержавному виборчому округу. Це як було президент, так і партійна система відповідно на виборах народних депутатів. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву». Запобігти лиху на воді. Миколаївські рятувальники взялися навчати відпочивальників правил безпечної поведінки. Локацію обрали прямісінько на березі Чорного моря. Про уроки порятунку у надзвичайних ситуаціях – далі у випуску. Знання ніколи зайвими не бувають, наголошують рятувальники, особливо, коли йдеться про життя. Тож на березі моря ДСНСівці продемонстрували дорослим та малим, як правильно кидати рятувальне коло. Кінець Олександрова. Кожен охочий міг спробувати себе у ролі рятувальника. Серед іншого, представники товариства Червоного Хреста розповіли про надання першої домедичної допомоги. На манекені показали способи надання першої медичної допомоги у разі надзвичайних ситуацій, за що ми їм дуже вдячні. І це все було дуже цікаво і пізнавально. Сьогодні, відпочиваючи на міському пляжі, я зустріла групу рятувальників. Вони мені показали та все розказали, як рятувати людей в надзвичайних ситуаціях. Мені дуже сподобалось. І наостанок. В Первомайському краєзнавчому музеї відкрилась виставка картин місцевої майстрині Жанни Безкоровайної. Представлені в галерейній залі витвори мистецтва, виконані з натуральної шкіри. Об'ємні квіти, візерунки і пейзажі дивують своєю натуральністю. Секретами цього оригінального виду мистецтва і своєї майстерності з нашими журналістами поділилася сама авторка. Виготовленням картин зі шкіри Жанна Безкоровайна почала займатися відносно нещодавно. 4 роки тому на день народження діти подарували їй подібну картину. Подарунок настільки вразив Жанну Аркадівну, що вона, занурившись в недра Ютубу, почала шукати онлайн-майстер-класи з цієї техніки. Навчилась цьому сама. І вже за 3 роки створила понад 20 справжніх шкіряних шедеврів. Перша мистецька виставка майстрині включила 11 картин, виготовлених різними техніками. Картины сделаны разной техникой. Есть техника киносайга, есть объемная техника, есть витражная техника. Вот. Кожу я беру, в принципе, где-то заказываю, где-то секонд-хенды, может, комиссионки какие-то. Нахожу интересную кожу, я покупаю. Усі картини Жанна Аркадівна створює вручну, без жодних спеціальних приладів. На одне полотно, в залежності від сюжету і складності виконання, у жінки уходить від 2 тижнів до місяця. Захоплюючись, каже майстриня, можу працювати до пізньої ночі. Натхнення черпає з простих і гарних речей, що оточують щодня. Я дуже люблю природу, я дуже люблю цвіти. У мене частний дом, вокруг дому море цвітів. Ну, це мене вдохновляє. За словами авторки, картини зі шкіри – не дешеве хобі. Лише на матеріали для однієї Жанна Аркадівна витрачає близько 1000 гривень. Свої витвори вона дарує друзям і виставляє на продаж в інтернеті. Втім, комерція – не головна мета художниці. Творчість Жанни Безкоровайної вперше демонструється місцевим шанувальникам прикладного мистецтва. І хоча відвідувачів краєзнавчого музею небагато, ті, хто заходять, залишаються вражені побаченим. Я таку техніку картин не бачила. І взагалі я перший раз в картинній такій галереї. Перший я глянула там на будиночок, бо мені щось нагадало, мені моє, ну, батьківське щось. Виставка робіт Жанни Безкоровайної триватиме в Первомайському краєзнавчому музеї ще протягом 3 місяців. Тож аж до жовтня городяни мають можливість помилуватися оригінальними картинами цієї авторки.
І це були всі події п'ятниці, 19 липня. В студії працювала Вікторія Пінчук. А нашим телеглядачам я нагадую, що цікаві коментарі та свіжі новини ви можете щодня дивитися на сайті або сторінці телеканалу у Фейсбук. Будьте завжди у курсі останніх подій. Вам я бажаю вдалих вихідних. Ще побачимось.